Подейкують, що коли купуєш хату в селі, то в подарунок іде кіт і домовина на горищі. І сьогодні ми з вами наочно подивимось, звідки беруться такі історії. Привіт! Я Іванка, і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Також нормалізую життя та розвиток в селах і маленьких містах. Сьогодні гостюємо у пані Валерії на Житомирщині. Живучи в милій красивій квартирі в Києві на Оболоні з роботою тестувальниці в IT, вона казала, що мріє стати щасливою хіппі. І от рівно рік тому спонтанно купила хату в селі. Сьогодні ми послухаємо історію, подивимось, як з дуже мінімальними зусиллями вона облаштувала все для життя та й, власне, зимівлі. Ти замерзнеш, ти вмреш там. Ну нічого, якщо що, прийдеш до нас зимувати. І поки ми ще тут, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Після перегляду відео, або навіть і вже напишіть коментар. І запрошую до перегляду. У мене були такі шалені ідеї, там, купити цей морський контейнер. Собі авторитет странної дівчини заробила в цьому селі значно раніше. В цьому сезоні я хотіла вже змінити своє перше питання. Але я знаю, як довго ти до нього готувалась, тому я не можу тебе не запитати, як ти докотилась до такого життя. Я довго готувалась до цього питання. Довга історія, але загалом я жила майже 17 років в Києві, відколи поїхала вчитися, залишилася жити, роботи, друзі, лікарі, і якось, так, все життя крутилося в Києві. Але ніколи, не то щоб ніколи, але більшу частину часу мені не було комфортно жити в цьому місті. Я сама народилася і виросла в невеликому місті, і якось те, що зараз називають вайб великого міста, мені некомфортний. Але, якось такі були обставини, там, не знаю, моя несміливість, ще щось. І так я залишалася, і, як у більшості, напевно, людей, переломним моментом був ковід, коли виявилося, що працювати можна не з офісу, а з будь-якої точки, де є інтернет. А батьки мої жили вже на той момент в селі. І я попросила тата, щоб він приїхав, мене забрав там з якимись речами, я взяла велосипед, там в мене були грандіозні плани. І я десь, напевно, місяць чи трохи більше жила у батьків. І це була весна, десь травень чи щось таке. І я зацінила, як це кльово жити в приватному будинку. Мені було з чим порівняти, коли я в квартирі сиділа і не могла нікуди вийти, ти там боїшся торкнутися ручки, кнопки ліфта і так далі. В селі ти вийшов з свого будинку і все, от ти дихаєш природою, ніхто не трогав, крім тебе, цю ручку дверей. Мені подобається естетика села, якісь оці там дерев'яні сараї, як воно виглядає на сонечку, якісь ці кури, коні, корови. Воно наче таке все банальне, просте, але разом з тим таке гарне. Я люблю там коник у мене є тут по дорозі, я хожу з собакою, і я стараюся там взяти їй пару яблучок, погладити її. Маруська! Давай до нас, давай до нас! Ах ти ж кіт-пес мій, да? Чого не пішла з нами? Чого не пішла? Ага. Давай, зараз буду катати тебе на каруселі. Кішку я купила разом з хатою, але я жартую, що я купила кішку, а хата мені дісталася як придане до кішки. А Барні я збирала на OLX, і вона була в Білокураки Луганській області. Зараз це окуповано, а забрала я її 21 вересня 2021 року, тобто це за півроку до початку повномасштабного вторгнення. Це не я її, напевно, спасла, вона мене. Це така часта історія. Коли там почалася повномасштабка і було дуже морально складно, але мені треба було тричі виходити на день з хати і вигулювати собаку. Мабуть, якби її не було, то я би не виходила і вже невідомо, в якому я психічному стані б досі була. Я тебе хотіла запитати про село і ментальний стан, тому що побутує думка, що коли тобі погано і хочеться оце втекти в село, і в селі відразу все стане добре. Як ти вважаєш, і який в тебе досвід?
Ну, це суб'єктивна, звичайно, тільки моя думка. Можливо, в когось це так і працює, але, як на мене, то ізоляція на психіку не дуже добре впливає точно. Ну і, в принципі, з того, що радять лікарі, в тому числі мені, що потрібна соціалізація однозначно. І якщо є якісь проблеми, і людина ізолюється і закривається, то це тільки поглиблює цю проблему. Це таке подвійне, мені здається. Типу, з однієї сторони ця історія, з іншої в тебе є, в принципі, якась близькість до природи, яка там позитивно впливає. Ну так, близькість до природи – це класно. Це можливість там побути в тиші, в спокої, якось усамітнитися, гуляти на свіжому повітрі, особливо, якщо у вас є собака, або там, не знаю, бігати, кататися на велосипеді, ну, не знаю, рибалити. Тут вже що кому до смаку. Це, звісно, позитивно впливає, але на одному такому можна вивести, якщо проблема, ну, якась там мінорна така. Я не прихильниця оцього наративу про те, що депресія лікується там, не знаю, копанням городу чи переїздом в село. Можливо, якась там легка форма депресії лікується таким, в тому числі, але теж під наглядом лікарів. Я дуже туплю за те, що коли хочеться це все кинути, переїхати в село, бо погано, спочатку треба сходити до психотерапевта, бо, як мінімум, це буде дешевше. І хочу порекомендувати платформу перевірених психотерапевтів «Розмова». Там зібрані фахівці з досвідом, з перевіреними дипломами, цінностями. І взагалі можна підібрати спеціаліста конкретно під свій запит, спеціаліста, який підходить тобі, тому що це дуже важливо працювати з людиною, якій ти можеш відкритися. Вартість сесії на платформі стартує від 500 гривень, і це значно дешевше, ніж купувати хату в селі. Дуже раджу не чекати, а превентивно звертатися до спеціалістів, коли виникають якісь питання, тому що з поглядом фахівця зі сторони справитися легше. А за промокодом Іванка ви отримаєте знижку 20% на першу сесію. Посилання в описі до цього відео. Розкажеш, як ти оцю хату конкретно знайшла? У мене були такі шалені ідеї, там, купити цей морський контейнер і його облаштувати під будинок, або купити беушний модульний будинок, або там ще щось. Ну, коротше, я вигадувала різні всякі штуки. І так само я моніторила OLX. От я любила заліпати просто в OLX і умовно там ставити рейндж цін від 2 до 5 тисяч доларів, там плюс-мінус областя, які мені цікаві. І я просто розважалася тим, що дивилася на OLX, така, о, прикольно, а тут там за 2000 доларів хата навіть там з газом, асфальтованою дорогою і недалеко від райцентру. Ну, прикольно. Або просто дивилася там інтер'єр, о, піч, яка класна піч, або там які там рушники, мисники і всяке оце таке побутові ці речі кльові. То я не то, що шукала прям хату, це більше було як, подивитися, що пропонують за таку ціну. І от в січні 24-го року я гостювала на Хмельниччині. Все класно, якби я там жила десь 10 днів, там дуже класна природа, дуже гарно, все класно. Їхала вже звідти з Хмельниччини, я заїхала на трасу в Житомир-Коростень, і в якийсь момент, наче хтось вмикнув такий тумблер в мені. І я така дивлюся, і якось не просто дивлюся, а відчуваю, що я вдома, що це моє. Тобто пейзаж став такий прям дуже-дуже типовий для мене. Оці там сосни, рівнина така. І наче от хтось мене так струсунув, і я така, о, так я вдома. Мені стало цікаво, а чи продається щось в нашому селі? Я залізла на OLX, і там продавалося аж 2 хати. Я така, ого, нічого собі. Я кажу, я хочу подивитися, це ж безкоштовно, мене ніхто ні до чого не зобов'язує. Тільки не кажіть потім, що ми не попереджали, до чого може призвести це бажання просто подивитися.
підсумку я купила цю хату, і потім я згадувала, що ми з мамою ходили повз цю хату, і я казала, блін, мам, дивись, така акуратненька, прикольна хатка, от би тут жить колись. А мама каже, Лєра, та побойся Бога, тут ще, типу, дід живий. І я така, да, ну ладно. Ну, і якби люди не вічні, діда не стало, і цю хату продавали. Ну, і магія от в тому, що, блін, я колись таке говорила, я не це, мабуть, мала на увазі, або це не було моїм наміром таким, що, будь ласка, там, я хочу, щоб ця хата стала моя. Да, ми сходимо на ту сторону хати. На цю? На цю. Подивимося. Але тут перевернутий диван не гарний і... Ну не знімай! По відео має бути конфлікт. А врешті, скільки ця хата коштувала, скажеш? До 5 чи від 5? Більше 5. Там, здається, з переоформленням, з податками, щось до 8 тисяч, там 700, якось, здається, так. Спочатку, коли я десь в липні сюди вже переселилася жити, у мене не було такого відчуття, що це я доросла, що це я купила цей будинок, щось тут підрихтувала і я тут живу. У мене було якесь таке відчуття, наче я, ну як в дитинстві граю в якісь дочки матері, і це я там собі, не знаю, з картона зробила будиночок, а зараз я тут візьму таку маленьку кастрюльку там, і зварю борщик. Ну, взагалі, якби я дуже на швидкоруч зімпровізувала собі тут кухню, тому що тут не стояла газова плита, вона була в літній кухні, і тут взагалі нічого не було як кухонного, це була як житлова кімната. Ну, до мене, я маю на увазі. От, і потім вже, коли я переселилася сюди жити, потім настала осінь, і мені вже було дуже холодно, якби туди бігати, там, і каву вранці варити, і їсти готувати. І тому я вирішила облаштувати кухню в цій кімнаті. Ну і так, типу, що перше мені трапило під руку, така, стіл, поставлю стіл, на нього там газову цю штуку. Духовка, клас, там знайшла якийсь кусок столешниці старої, поставила, ну і так дуже швидко на все це зліпила і все. От, якось жила така з думкою, що ну колись тут буде кухня. І потім, коли ти сказала, ну давай я приїду, будемо вже знімати відео, я така, так, треба терміново щось робити, тому що я собі жила, мені було окей, там око замилюється, ти цього не помічаєш, тобі нормально, ти знаєш, де там що стоїть, і собі готуєш і живеш. А тут я думаю, ого, так це попаде там в відео. І зараз будемо з тобою говорити про побут. В якому стані ти купила цю хату, що тут було, що ти зробила, аби сюди заїхати. З умов, які були в цій хаті і стали, тут небагато чого змінилося. Єдине, що тут з'явилося, це проведена холодна вода. Це все, що в мене є. Тобто туалет в мене типу будка на вулиці, гарячої води поки що немає, митися теж немає. От, тому з таких штук це єдине, що я провела холодну воду. А по ремонту, якщо це можна так назвати, я, в принципі, так і розраховувала, що... Тобто це не то, що я купила цю хату і планую тут прожити решту свого життя. Це було таке, ну давай попробуємо, подивимося, як воно буде. От, і для того, щоб сюди вселитися, я вирішила зробити якийсь мінімальний просто ремонт, типу бідненько, але чистенько. От тут на стінах були в кожній кімнаті різного кольору шпалери, на стелях інший колір. І переважно це був якийсь фіолетово-рожевий, мої найнеулюбленіші кольори. От, і я така вирішила, окей, я це все здеру, там пошпаклюю чи поштукатурю, коротше, якусь базу зроблю, просто пофарбую білим. І все. І це буде якась отака собі нейтральна база, в якій можна жити.
От, це така кухонна груба, я її, в принципі, дуже люблю, тому що вона дуже швидко віддає тепло. Я тільки розпалила, і через 10 хвилин я вже відчуваю, як по хаті пішло тепло. Плюс, так як в мене немає бойлера і гарячої води, я завжди тут тримаю 2 кастрюльки з водою. Там треба, я можу чи голову помити, чи ще щось помити, посуд. Тому в мене тут завжди стоїть гаряча вода, це прикольно. І тут є така духовка, я думаю, що випікати в ній не дуже прикольно, але я сюди просто кидаю, наприклад, помиті буряки або картоплю, воно запікається. Ось сьогодні вранці ми з тобою яєчню смажили. І ще я на цій грубці теж роблю окопні свічки. Теж я виходить, що не палю додатково газ. Тут все гріється, можна навіть кружок цей зняти і поставити. У мене є спеціально куплений чайник на OLX за 35 гривень. Я туди кидаю парафін. Відкриваю кружок, якщо треба, щоб швидше розплавився, ставлю і все. Тут у мене таке робоче місце, я тут ріжу картон, складаю в банки, а потім розтоплюю парафін і заливаю. Тобто це така, не знаю, універсальна, дуже класна річ, яка мені і воду гріє, і щось спекти можна, і парафін топлю. Контент для майбутнього відео Іванки. У нас тут було трошки розвалилася пічка, і тепер тато її так добряче розібрав. В мене є ще піч, лежанка, вона не велика, така неповноцінна, але так як і я не дуже топ-модель, то я там навскоси так поміщаюся. І виходить, що якраз туди головою я лягаю, і там холодна частина печі, а отут ноги, і тут якраз тепло. Я не знаю, чому так сталося, але в мене на печі тут лежали горіхи, я їх збирала там в дворі і сушила, і на якійсь ряднині просто. І довго вони там лежали, вони вже й посохли, але просто лежали там. І до мене їхали 2 подружки в гості, і я теж наводила тут якусь красу, порядки, згребла ці горіхи, зняла це покривало і застелила якесь там чистеньке, гарненьке інше простирадло. І я така, може це залізти, там попробувати. І якось один день був такий в мене стресовий, я втомилася, це кішку свою стерилізувала. І вже ввечері там всі справи поробила, поїла, і мене якось так розморило. І я залізла туди, ще в кімнаті вимкнула світло, горіли тільки гірлянда горіла, і так затишно. І я просто лягла і, як, не знаю, в утробі матері пролежала 1,5 години, там, без книжки, без гаджетів, без нічого. І просто так от блаженно там лежала, там тепленько, так затишно, як в нірці якійсь. І відтоді я зрозуміла, що це класне місце лежати. І що класно, що оця грубка, я не знаю, як в неї тут ідуть всі ці ходи-виходи, що частина оцього лежака, вона нагрівається від груби в тому числі. Тобто не обов'язково топити піч для того, щоб поспати тут на тепленькому. Тобто можна топити ту грубку і цю грубку, і там буде теж класно. Все сказане про піч, чистісінька правда. Якби не треба було б знімати, я думаю, я б сьогодні звідси не вилазила, бо я тут і спала, і вранці робила розтяжку, просто все. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім спонсорам мого каналу. Я намагаюся створювати більше унікального контенту, тому долучайтесь, кому цікаво, підтримуйте. Якщо ви хочете долучитись одноразовими чайовими, це також можна зробити, все за посиланням в описі під відео. Дуже-дуже дякую. Що, ми не будемо знімати для патронів ці чорні нарнії? Ідемо зараз, знімемо чорні нарнії. Угу. І тут є ще друга піч, вона опалює, власне, ту кімнату, де я сплю. Тут дуже дивний такий захід, тут треба отак ниряти і ставати на коліна перед нею. Вже як є. І ще в неї такий
така специфіка, що вона якось довше прогрівається. Тобто там я заклала і через 10 хвилин я вже відчуваю дух по хаті, а тут навпаки, воно якось горить, і там через годину тільки я заходжу в кімнату і відчуваю, що вже вона починає віддавати тепло. Але вона і довше віддає це тепло, вона довше якось тримається. От, ще були такі, баталії з мамою в основному, що піч розвалить, ця піч не буде гріти, ти замерзнеш, ти вмреш там. Нічого, якщо що, прийдеш до нас зимувати. Я така, хорошо. І я теж, я не знала, як це буде. І я теж до мами якось трохи намагалась дослухатися, думаю, може і правда. От, і там з тобою радилася, і, мабуть, добре, що я, не то, що, мабуть, це точно, добре, що я нічого не робила з таких капітальних штук, тому що це дуже довго по часу, це доволі дорого, і в мене, на той момент не було таких коштів, щоб так чик і зробити це. От, і все, тому воно залишилося зараз так, як є. Ні піч, ні груба, нічого, не розвалилося, вікна я не поміняла, от воно біленьке, там, таке чистеньке, базове і все. Отут, власне, та груба, до якої треба занирювати. Тут десь оця стінка починає тут грітися. Звісно, що там, де дрова лежать, там найтепліша частина, і теоретично тут десь є ці ходки, воно там гріє. І там кусочок в тій третій кімнаті теж частково гріє, але доволі погано. І тут дуже виявилося класно спати, тому що тут груба, і я підсуваю подушку дуже близько сюди і приставляю так ножки до теплої груби, і дуже класно спати. От, але є такий недолік один, я раз підпалила ковдру, так що це пожежна не прям підпалила, вона вона поплавила трошки. Так, трошки така жовтою плямою взялося. Але це доволі небезпечно, і з такими штуками в будинку, особливо дерев'яному, треба бути обережним. Так, я розраховувала, чомусь уявила, що це дуже швидко все зробиться, я здеру шпалери, пошпаклюю, пофарбую, і це там за місяць зробиться. От, і це була помилка дуже в цих моїх прорахунках, і воно дуже довго розтягнулося, ми займалися цим ремонтом тільки на вихідних, і теж, коли приїжджаєш там з Києва на суботу-неділю в село, то частину часу хочеться просто, не знаю, гуляти, тусити, і зовсім мало часу виділяється на цей ремонт. От, і воно так довго тривало. І, здається, вже орієнтовно в липні, зараз можу помилятися, я вирішила, що досить. І я почала тут ночувати в тій останній кімнаті, тому що ми з останньої в першу отак просувалися. От, і я собі придумала, що так вона вже там побілена, ця кімната, я можу в ній ночувати. Я притягнула туди матрас і помила підлогу, кинула килим, там поставила якусь поличку, і вже такий маленький був куточок затишку якогось, а тут було все просто в хаосі, там в кожному кутку якісь меблі, які ми відсували туди, щоб тут пофарбувати, потім назад їх сунули, щоб там пофарбувати. А потім в якийсь момент я вирішила, що так, пора приводити сюди інтернет, і там, де є інтернет, там я можу працювати. Якщо я буду сидіти тут працювати, я захочу випити там чаю, кави, посмажити яєчню, значить воно мене мотивує якось організувати собі побут. От, і, мабуть, інтернет вирішив всі оці побутові такі штуки. Я якось через те, що вже тут працювала, то мене це змусило швидше все це пофарбувати, прибрати. Інтернет і справді багато змінює і критично повпливав на будь-який досвід життя в селі. Наприклад, з його допомогою можна закривати питання навчання дітей, навіть малих і непосидючих. Щоправда, такі не стерплять нудного навчання, лише якщо не перетворити його на гру. Курс «Логіка для дошкільнят» від GoITeens створений саме для цього. Діти вчаться через інтерактивні вправи, розвивають увагу та мислення, навіть не помічаючи, що вчаться. GoITeens – це мережа IT-академій для дітей від 5 до 17 років, в якій можна займатися з будь-якого місця, а курси тут є на різні вікові категорії. Якщо ж у вас дошкільнята 5-7 років,
то встигніть скористатися ексклюзивною пропозицією, де ви отримаєте місяць безоплатного навчання при оплаті від 3 до кінця березня. Ловіть посилання в описі до цього відео. Так, це моя шафа, яку я дуже не люблю за те, що вона така чорна, страшна, як, не знаю, гроб на колесиках. І от вона буквально на колесиках, тому що коли робився ремонт, ми її тягали з кімнати в кімнату, вона якась нереально важка, я не знаю, чи вона дубова, чи що. І було її дуже важко тягати, ми її обламали ножки цією тяганиною, а потім я побачила на YouTube-каналі Оленка Переселенка, як вони до скрині, така у них теж велика скриня, прикрутили такі колесика і тягала вона її без проблем по всій хаті. І я така, мені теж таке треба. Я десь на OLX, там, я не пам'ятаю, за 300 гривень чи за скільки купила вживані ці колесики. Тато їх прикрутив, і тепер я можу порохом однієї руки катати свою шафу по всій хаті. От. І це поки що єдиний такий мій сторидж речей. Одягу я не буду показувати, можна? Що тут по підлозі? Мені дуже не подобається цей колір оранжевий підлог, але я думаю, що це якийсь такий радянський стандартний колір, який можна було купити. Загалом, я на 99% впевнена, бо я показувала своєму знайомому, який займається деревом. Там є в іншій кімнаті нефарбовані дошки. І він сказав, що це дуб, і я така, ого, це офігенно. Я не буду ніколи викидати цю підлогу. Але тут є нюанс, як в будь-яких старих будинках. Тобто там немає під низом стяжки, нічого немає. Є лаги, які лежать на фундаменті чи на чому там. І на цих лагах лежать ці дошки. Тобто між землею і моєю підлогою це прошарок повітря, і виходить, що в мене вся підлога така з охолодженням по всій площі будинку, якби під нами якийсь там, не знаю скільки, то 20 сантиметрів чи скільки повітря холодного. От, тому в ідеалі, звісно, це зняти всю цю підлогу, там, зробити таку правильну стяжку з ізоляцією, з всякими цими штуками, залити все це, відшліфувати ці дошки. Я уявляю, що це буде дуже гарна дубова підлога, покрита якоюсь морілкою гарною. Сподіваюся, це колись буде. А поки так. Я, до речі, планувала на зиму ці великі щілини замазати, але щось руки не дійшли, і в мене є ще, крім охолодження, вентиляція. Штори мої, це із серії «Немає нічого більш постійного, ніж тимчасове». В мене тут не було нічого. Були ті, якби, від хазяїв, але вони дуже, дуже гламурні занадто для мене. Я спочатку жила взагалі без штор, як в Нідерландах люди живуть. Але справа в тому, що, по-перше, тут є вуличне освітлення, і в мене з того боку ліхтар, який світить мені в вікна, з того боку інший ліхтар світить з іншого боку, і ще в сусідки якісь там шалені прожектора світять. І виходить, що було дуже яскраво. І я це помітила в якийсь момент, коли звідкись я приїхала, я не пам'ятаю. І я лягла спати, а тут прям все отак от світиться. І я думаю, ні, треба щось вирішувати. І я просто знайшла в шафі, теж від попередніх власників, мені досталося там багато якихось, не знаю, простирадл, ще щось. І я знайшла 2 таких просто льняних кусочки. Ця доволі вузька, вже яка є. Я просто їх прибила зверху гвістками, і в мене такі імпровізовані штори. Звісно, я планую на секонді знайти якісь більш серйозніші. Так, більш... Мені сподобалось, як ти казала, що спиш як під софітами. Да. Воно прям ліпило в очі так дуже. Влітку були постійно такі, кожен день, не то, що кожен день, а по 3 рази на день змінювалися ідеї, рішення, там, міняти вікна, не міняти вікна, тільки в одній кімнаті поміняти вікна. Тут старі дерев'яні вікна, і якось зсередини вони ще більш-менш виглядають, а якщо вийти на вулицю, то там вже 100 шарів фарби, вона вся розтріскалася.
Типу, її можна це паяльником гріти, там шпаклювати, потім це дуже багато часу. І я така, ні, в мене немає на це часу. І я дуже багато про це думала, я навіть там їздила в місто, щоб зорієнтуватися по цінах. А тут дуже класна, якби, ця форма вікон, і мені хотілося її зберегти, але в пластику. І я там вигадувала, як це може бути. В підсумку я нічого не поміняла, все, що я зробила, це ми повністю відкрили вікна, там було десь ватою утеплено, це все там плюс-мінус трошки зашкрябалося. Я помила саме скло, і потім плотно, щільно закрила, і таким герметиком для зовнішніх робіт з тюбіка просто отак в перчатку руку одягла і промазала всі шви, і там, прям все, де там є вихід на вулицю, все це промазали шви. І тут подвійні вікна, тобто вдвічі я все це промазала, по суті. І зараз можу сказати, що це було хороше рішення. В принципі, до вікон в мене немає питань, з них не дує. Тут є пару розбитих скелець, їх можна замінити, поки я їх теж з силіконом прозорим таким, теж герметик цей, замазала. Секрет прибраної двокімнатної хати в тому, що вона трикімнатна. Я виїхала з своєї квартири в Києві, всі речі привезла сюди, вони дуже довго тут такою горою лежали, і дякуючи Іванці, це була мотивація нарешті розкласти всі ці завали на цей стелаж. І це всі мої речі за 38 років життя. Це мені подобається. Воно робить цю кімнату не таким гардеробом. Вона відразу арт-кімната. Тут взимку холодно, а влітку навпаки класно. І це, до речі, перша кімната, де я почала жити в цьому будинку. По стінах, що тут? Я хотіла це зробити якомога швидше і дешевше. Тому, коли ми здерли всі шпалери, їх там було кілька шарів, тут під низом, здається, дранка на дереві, але поверху вже якась більш сучасна була, здається, штукатурка, якщо не помиляюся. І що ми зробили? Ми шпателями так зачистили все, що відпадало, ця штукатурка, а потім стартовою штукатуркою всюди поштукатурили. І, відповідно, воно, по-перше, стартова штукатурка, у неї ця зернистість дуже висока. І, відповідно, воно розраховувалося на те, що буде поверху ще фінішна штукатурка, яка вже буде гладенька, рівненька, ідеальна. А потім я сказала така, ні, мені не треба фінішна штукатурка. По-перше, це ще купу грошей, купу часу, і воно мені взагалі це рівне не потрібно. Тому тут тільки старт і поверху ця ґрунтовка і фарба. Але є одне але, що через те, що стартова штукатурка, вона така крупної фракції, відповідно, вона дуже в себе добре всотує фарбу, і фарби іде більше. І навіть те, що там ми ґрунтували, все одно вона забирає на себе багато фарби, і, тут, здається, 2 шари фарби, і вона так нормально вбирає в себе фарбу. Тому такий нюанс. А чи сповільнилось твоє життя після переїзду з Києва сюди, чи ритм життя, в принципі, схожий? Ні, ритм життя взагалі зовсім інший. Плюс на це теж, я думаю, що впливає вік. Я не знаю, можна таке говорити? Можна. Все-таки мені там не 25 років. І плюс, можливо, це теж побічний ефект депресії, коли енергії, там сил не так багато. Але, загалом, в Києві, зовсім все по-іншому. Там всі кудись біжать, поспішають, і ти разом з усіма біжиш, поспішаєш, туди зайти, сюди зайти. Тут, ніхто нікуди не поспішає, я нікого не бачу майже. Мені стає через якийсь час погано, коли я довший час знаходжуся в селі,
І от у мене починається така наче ломка якась. І мені потрібно от виїхати в місто, сходити там в супермаркет продуктів купити, чи там на секонді поритися, кави випити, побути от в цьому місті, хоч там Коростень – це невелике місто, але все одно там люди, машини, таке все. От. І я наче втомлююся від міста, і коли я переїжджаю сюди, повертаюся з міста, я така, фух, класно. І от такі штуки, вони помічаються на контрасті, тому що якщо перманентно сидіти тут і не вилазити, то ти з часом до всього звикаєш, воно так замилюється око, і взагалі ці всі відчуття замилюються, і все тобі рівно. А коли, наприклад, от я з'їжджу в Коростень або навіть в Київ, я повертаюся, тобто я набулася в місті великому, да, я в Києві можу сходити там в кіно, в театр, ще щось там, з'їсти щось таке, чого точно немає в Коростені. От, побачити там свої улюблені місця в Києві, і потім я приїжджаю сюди і так наче видихаю, така, фух, класно. Тобто мені потрібно і те, але якось треба ці пропорції, знати свої пропорції. Я, наприклад, це дізналася емпіричним шляхом, коли ми з подружкою під Києвом орендували будинок. Це було в 21-му, здається, році. І теж і я, і вона, ми дуже хотіли пожити так от десь поближче до природи, за містом. І у неї було більше бажання садівництва, тому що вона любить вирощувати там помідори, огірки і так далі. А в мене навпаки, до садівництва немає ніяких там теплих почуттів. Я хотіла от жити на природі, вийти, і через хвилину я в лісі. От. І коли я туди приїхала, проходить якийсь час, а мені, погано. Мені якось я не можу в собі сама розібратися, що зі мною не так. І тоді мені психотерапевтка моя допомогла. Ми якось розкрутили цю тему, і вияснилося, що мені просто треба час від часу кудись виїжджати. Це не значить, що я від цього там менше хочу жити в селі, чи менше люблю село. Ні, просто є от якийсь цей баланс, коли... не знаю, у всьому треба якийсь баланс і це різноманіття. Тобто там класно ходити в зручному одягу, але іноді там хочеться одягти якусь сукню і там, я така прям в сукні класна. Так і тут теж. Там, якщо їсти щодня борщ, навіть найсмачніший, він теж притреться і тобі захочеться вже там картопельки з оселедцем. Тук-тук. А ви вже донатили на наш збір на пікап? Ми з Лемберг-волонтерами традиційно продовжуємо робити все від нас залежне, а саме допомагати військовим. Цього разу збираємо на автівку, яку передамо Збройним силам. Там в описі під відео є банка і PayPal. Тоді інше питання, протилежне, про соціалізацію. Бо я стикнулася з тим, що мені складно було знайти знайомих, і от там більше року пройшло. Я так не на базі свого села шукаю, а на базі Нововолинська. І з часом я почала знаходити якесь спілкування, ми почали самі щось організовувати. Який зараз досвід в тебе? Погано. Ти поблизу Коростеня. Так. Тобі найближче місто, щоб приїхати туди. Так, поки з соціалізацією складно. До Коростеня мені, в принципі, машиною їхати 20 хвилин. І це дуже швидко, але в мене в Коростені якось зі шкільних часів не залишилося ніяких друзів. І, в принципі, потім я собі не надбала друзів в Коростені, бо вони всі були в Києві. І виходить, що зараз в мене немає таких навіть на каву з ким піти. Я час від часу їжджу в Коростень на йогу. Є в нас пару кав'ярень, я туди часом заходжу, але це не такий швидкий процес. З приводу, наприклад, сусідів, то я ні з ким з сусідів так близько не спілкуюся, але разом з тим я з ними і не конфліктую, і мені здається, це таке посередині і все окей. Тобто я вітаюся, все ок. Я думаю, що тут ще важливу роль відіграє те, що я тут не чужа людина, яка просто приїхала, що це за странна дівчина. Я собі авторитет странної дівчини заробила в цьому селі значно раніше. Тобто, коли я ще жила в Києві, батьки сюди приїхали,
І я там бігом займалася, і люди такі дивилися, думали, господи, нема тобі чим дитину зайнятися, так ти бігаєш там. То я на велосипеді їздила, собаку я потім взяла собаку і її тут вигулювала, і всі такі, собака вигулюють, у нас собаки сидять на цепах, наші їх вигулюють. От, мама моя ходить там з скандинавською ходьбою час від часу з цими палками. Ну, я думаю, що в нас тут такий, якби, у моєї родини авторитет, да, такий образ, такі якісь приїхали странненькі. От, тому мене тут вже і до того, як я купила будинок, знали. І, ну, це, напевно, зручно, да, це для мене однозначно зручно. І там і я людей якось знаю, і налагоджені якісь там зв'язки. Там от моя сусідка через пару хат, в неї корова, і вона робить прекрасний сир, молочко, кислячок, сметанку. От там в іншої баби можна взяти яєць. Ну, якось воно, навіть відчуття таке, що ти не чужий тут. Ну, Барні чекає гуляти. Почекай. Так, таблетки свої заберу. А, ні, хай стоять мої таблетки, а баба Лера. Я люблю сидіти в тому кріслі, це моє таке крісло. Правда, останнім часом мої звірі їх облюбували. І виходить, що тут стоїть, коли не зйомка, то тут стоять два крісла, одне для киці, інше для собаці. І мені немає де сісти, ну, приходиться когось на руки брати. От, та я собі ввечері тут сижу, можу вишивати, можу там ще щось робити. От, да, тут класний огляд вулиці, і я, як оці бабуськи, зразу бачу, хто до кого поїхав, хто до кого пішов. Дуже класний огляд. От, ну, взагалі, якось мені цей куточок такий затишний, не знаю, і видно все на вулиці, природа, і сонце завжди з цього боку падає, так що я люблю цей куточок. Якось в Інстаграмі завірусився рілс про те, що коли купуєш хату в селі, то спочатку з горища треба спустити труну. Ну, спускати ми не будемо, але піти подивитися можемо. Цей будинок дерев'яний. І взагалі тут дуже багато всього зроблено з дерева, тому що чоловік, який будував цю хату, він працював на пилорамі, здається, водієм власника, директора цієї пилорами, чи щось таке. От, і, відповідно, він собі на пилорамі міг вибирати, замовляти те дерево, яке він хотів, тобто найкраще. І тому тут хата з дерева, вікна дерев'яні, підлога дубова, підвіконня отакої товщини з дуба. І в сараї на горищі, типу на вишках у нас це називається, ми знайшли 2 домовини, 2 гроба. Теж з дуба, з якоїсь там, я не знаю, дуже грубої дошки, такі добротні. Ну, видно, вони готували, якби дід готував собі і дружині своїй, ну, на майбутнє. Але я так розумію, що діти їх поховали вже у інших там купованих домовинах. От, і я коли побачила ці домовини, така, ну, що з цим робити? Я взагалі, якби, до цього спокійно абсолютно ставлюся. Хто жив, той обов'язково помре. Тому мене, якби, не лякає те, що в мене там лежать домовини. От, і у мене батько священник в нашому селі, і я йому кажу, слухай, якщо там помре якась бідна людина, в якої там не буде в родичів грошей на поховання, там на гроб, я пожертвую цей гроб, не проблема, якби, май це на увазі. І тільки ми про це поговорили, буквально проходить, ну, якийсь там час, я не знаю, місяць-два, і помирає така людина, і я кажу, ну, все, приїжджай. Приїжджає, значить, тато, сільський староста і ще якийсь там молодий хлопець. І вони мали, якби, спустити цю домовину, забрати і використати за призначенням. Я щось тут була в хаті, вони там цим займалися в сараї.
Коли я бачу, типу, вони просто всі сідають в машину і їдуть, я там вибігаю з хати, кажу, так а що таке? Він каже, та її неможливо взагалі підняти, там, не то що спустити, її 3 чоловіків не змогли підняти. Тато каже такий, ні, ми там знайдемо гроші, купимо якийсь дешевий гроб. І я така подивилася, думаю, ну капець, це типу дубові, дуже класні сухі дошки, які вже там роками лежать. От, і я хочу з них зробити кухню, тому що я планую так позаду тебе, там буде така довга столешня, чи на всю довжину кімнати, ширину, чи не на всю, там велика відстань. От, і це буде така столешня, там її якось класно покрити марілкою, от, і знизу це будуть просто як полиці, такі теж з дощок, і якась гарненька така шторка, не знаю, в клітиночку. От, верха я не планую цих шафочок, там, можливо, будуть якісь гарні полиці з всякими гарним посудом. Ну, коротше, стало зрозуміло, якби, що цей гроб по призначенню дуже важко використати, тому його треба використати якось по-іншому. Ну, кухня буде хороша з нього. Коротше, я не купила, знаєш, прям таку хату, де буде прям стільки всякої старовини класної, що прям вау. Ну, але дякую і на тому. Розкажи, як проводили воду. Тут була криниця на ділянці, і щось нікому не прийшло в голову, якби якось краще роздивитися ту криницю. І вже, здається, чи в липні, чи в серпні виявилося, що там в тій криниці води зовсім мало. Вона дуже стара, ця криниця, там вже ці кольця розгерметизувалися. Коротше, з криницею, хоча ми до неї вже прокопали від хати траншею, я купила насосну станцію, всі ці труби, і ми вже прокопали траншею і поклали туди трубу, і потім вияснилося, що там немає води, вона супер якась брудна, і немає сенсу звідти взагалі брати воду, і навіть чистити цю криницю, запрошувати якихось майстрів немає сенсу. Плюс вона мілка, вона там на 2 всього лиш кольця. От, і потім стало зрозуміло чого, тому що цей будинок стоїть на гранітній скалі. Тут взагалі Житомирщина, граніт добувають, і тут навколо всюди каміння. От у мене там в дворі в деяких місцях там є прям, просто камінюка така природна. І от тут через дорогу в мене, коротше, тут всюди камінюча. Є альтернатива, як я казала, що в селі є центральна свердловина і водогін від цієї свердловини, і можна просто врізатися безкоштовно в цей водогін. Але проблема в тому, що ні в кого в селі, там в сільраді, у сільського старости немає схеми, плану, як це все прокладено. І якби тут повний хаос. Хтось там захотів, от там звідси мені треба прокопати, я отак от копаю, там вперся в трубу, зашибісь, врізався туди і щастя. От, відповідно, ми тут спитали у сусідки напроти мене, ми якось у них орієнтовно дізналися, де тут лежить труба поблизу. І тут ще проблема в тому, що до цієї сусідки проведений газ під землею теж. І була дуже велика небезпека копати і пробити газову трубу. А за це там взагалі якийсь шалений штраф, там, чи 100 тисяч гривень, чи щось таке. І у нас в селі хтось десь в іншому кутку села теж так копав, здається, воду і пробили, і це було дуже, дуже сумно. От, мені, звісно, не хотілося на таке попасти. Зараз ця вода мені вийшла, здається, 37 тисяч гривень, це з усім вже. Тобто із екскаватором, який просто по території прорив траншею, і з цими дядьками, які довбали в камні, і, напевно, з трубою. От, це вийшло, майже під $1000. Про вивіз сміття в селі, про, не знаю, паління трави. Як тут з цим? Чи якось йде якась боротьба? Зі сміттям
От ще раніше, коли мої батьки тільки сюди приїхали жити, то сміття взагалі невідомо куди було дівати. І тому люди його, звісно, вивозили. От просто там за хатою там останньою проїхати 300 метрів, тут будемо звалювати. І десь роки, можливо, 4, можливо, 5 тому підписали якийсь там договір колективний, і остання цифра була 70 гривень з людини. Можливо, зараз вже більше. І на території хати в тебе стоїть, не на території хати, на території твого обійстя стоїть контейнер такий пластиковий на колесиках, і кожного четверга приїжджає машина, ти вивозиш цей контейнер вранці, ставиш там біля воріт і собі ідеш на роботу або кудись, приїжджає машина, вигружає, залишає тобі цей контейнер, ти його там ставиш назад на це місце. І це трохи покращило ситуацію в селі. На те звалище люди все ще вивозять, вже, мабуть, не так багато. Це дуже болюче для мене питання, тому що я сама сортую сміття вже, не знаю, 12, може більше років. Тобто в мене немає такого поняття, як сміття. Є, сміття – це те, що ми все разом, не знаю, картоплю почистили, шкурка від картоплі, пластиковий стаканчик від кефіру, не знаю. Все разом ми це скинули в один пакет і викинули. Оце сміття. Все, що ми розділяємо, це вже вторсировина. Тобто в мене як такого сміття, того, що я викидаю, його мізерна кількість. Наприклад, оселедець, коли я чищу, відверто скажу, я його в кульочок і викидаю. І не беру я такі кульочки, чесно скажу. Я своє сміття здаю в Києві УБС, Україна без сміття. Коли я ще в Києві жила, я туди їздила, потім я один час жила в Чернівцях 3 місяці, я там збирала, потім його на Київ відвезла. Я гуляю з собакою постійно, несу з собою сміття, під кожним кущем, біля річки, іду збирати гриби, там обов'язково щось буде. Тобто люди викидають сміття де завгодно. Я зараз збираю такі цінні вторинні ресурси. Це якраз пет-пляшка, алюмінієві бляшанки. Я хочу поїхати їх здати, подивитися, що до чого, начебто протоптати цю стежку і, можливо, якось потім щось в селі ініціювати, і привчати людей до того, що та ж сама пет-пляшка, жестяна банка алюмінієва – це гроші. Це дуже мало, це насправді дуже невеликі гроші, але я не знаю, можна морозиво всім купити, всім, хто долучився. Поїмо морозиво, або щось таке. Органічні відходи, в мене є купа для органічних відходів. Я не назву це компостом, тому що я планую вивчити питання і зробити собі таку правильну компостну компостер. Зараз це, по-правильному, це просто купа з органікою. З приводу паління трави була така проблема, особливо навесні. Але вийшов вже закон України про заборону спалювання. І мені здається, що у нас в селі когось оштрафували на таку дуже пристойну суму, щось біля 20 тисяч гривень, що для села це такі грубі гроші. І після цього у нас ніхто нічого не палить. Я ще потрапила на процес вишивання сорочки з нуля і подумала, що вам теж треба це показати. Я й не знала, що в нас є купа різних курсів, де цьому вчать навіть онлайн. Просто ти купив кусок тканини 1,40 на 1,50 м. І з цього ти робиш сорочку, і це щось прям... Я не вірила, що я її вишию і не закину. Потім я не вірила, що я її... розкрию, зберу. І я взагалі дуже далека від шиття людина. І для мене я ніколи не робила ніяких викройок, не шила. Але так по чуть-чуть, з нуля, очі бояться, руки роблять.
І от як зараз я можу вже сказати, що вишивання і збірка сорочки – це взагалі дві різні роботи. Вишивати мені, наприклад, я не така людина, яка оце може сидіти там і щось таке дуже делікатне, довго робити. Ні, я навпаки така, так, це щось поробила, кинула, от така, от більш хаотична. Але вишивка прям мені дуже зайшла. І вона така прям заспокоює. Іноді, коли я десь там або перевтомилася, або мене там щось все задовбало, ти якийсь там, не знаю, новин передивився, ще там з кимось наговорився, і така втома, то от сісти просто от в кріселко ввечері і повишивати, це така насолода. От, збирання, звичайно, це складніше, тут більше такої делікатної якоїсь роботи, там багато дуже питань, а як оце скласти з цим, а чи тут так, чи тут сяк. От, і це займає більше часу, плюс вишивати можна будь-де, я там можу умовно в кав'ярню з собою взяти кусок своєї вишивки і сидіти там тлубати, коли я вже знаю, вивчила взір, і мені, наприклад, навіть не треба схема. Так, загалом це така дуже класна, не знаю, заземлююча, заспокійлива практика, особливо в наш час. І плюс, коли там я приїжджала не вдома, а коли на курси, то там багато жінок, це якесь класне таке тепле ком'юніті жіноче, якесь там спілкування жіноче. Воно дуже підтримує і класно. Поки я спостерігала за процесом, то взагалі не очікувала, що результат буде аж таким чарівним. Тепер теж так хочу. Ну от я називаю це справжнім життям. Ці всі клопоти сільські, там розтопити дровами, принести дрова, вигребти золу. Якщо там вода, наприклад, на вулиці в криниці, дістати там ці відра з криниці. І от такий всякий побут, він для мене типу справжнє життя, якесь не штучне, таке сфабриковане, що у нас там вода тече з крану, в батареї теплі. Ну, це все класно, але це наче як шоу Трумана фільм такий, де створили навколо тебе щось. А от коли ти живеш в селі, то це начебто ти сам, як в Майнкрафті, ти будуєш цю гру і такий, ага, в мене холодно, мені треба піти взяти дрова, розтопити, потім там вигребти золу, і наче ти залучений в процес життя. От ти наче більше проживаєш життя, ну, напевно, так. Чи стала ти щасливіша після переїзду в село? Ну, я не знаю, як поміряти рівень щастя, якщо чесно. Але це точно те, чого я хотіла. Я себе тут набагато комфортніше і класніше почуваю. Тобто мені значно більше подобається моє життя однозначно. От, мабуть, це і є щастя. Я не знаю, коли тобі подобається твоє життя. Звісно, життя не ідеальне ні в Києві, ні в будь-якому іншому місті або селі. І я би не хотіла там ідеалізувати свій досвід і говорити, що в мене так все прям класно. Ну, буває дуже різне. І та ж сама, наприклад, проблема соціалізації, вона дається в знаки. Але там, наприклад, те, що я просто от виходжу з будинку, і я вже на природі, я іду і бачу от дерева, і мені не треба їхати в якийсь парк, щоб побачити дерева, це прям кльово дуже. Тобто я насолоджуюся, я йду гуляти там 3 на день з собакою, я бачу дерева, поля, купу неба, пташечки і так далі. Все це чую і спостерігаю, і це прям те, що мені дуже-дуже сильно подобається. І це якраз одна з основних причин переїзду в село. Тому, ну, мабуть, так, я стала щасливіша, якщо підсумувати. Традиційно в описі під відео є контакти мої та Валерії, а ще Монобанка, де я збираю гроші на машину для Збройних сил України, яку я планую пригнати з Фінляндії в Україну. Будь ласка, долучайтеся. Дякую, що провели цей час разом з нами, і до нових зустрічей. Па-па! Наступне відео вже, певно, буде таким весняним.